Итак, всем привет, с вами Арсений, и сегодня я вам покажу, как построить работающий камин, механический, в Майнкрафте. Итак, погнали! Итак, что же нам понадобится? Нам понадобится липкий поршень, кнопка, адский камень, раздатчик, картина, красный факел, камень, красный камень, да, красная пыль и табличка. Сейчас. Так, сначала мы должны вырыть на 6 блоків вот так. Раз, два, три, раз, два, три. Таку яму. Тепер поставити липкий поршень вот сюди. Тепер адський камінь. І активувати наші липкі поршні. Оп. Активировано, все. Тепер беремо красну пиль і сигнал введемо. Так, сейчас надо ще самий камін построить. Ну, як вам удобніше. Тепер проводимо сигнал ось сюди. Сюди ставимо кнопку. Тепер ставимо табличку і пишемо на ній. Так, включить в... А не, выключить сюда. Выключить. Вот так. Итак, следующим шагом нам понадобится раздатчик. Вот сюда 2 раздатчика ставим. Ой, не сюда. Вот так. Щоб вниз вони були надо. Все, отлично. Тепер беремо огняний шар. Кладемо його сюди. Оп. Тепер щеплемо. І в другий роздатчик кладемо. Ось все. Тепер беремо ззаді таку ступенечку, ставимо маленьку. І красною пилью йдемо вот так, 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 так. І на сам роздатчик. Беремо решетку железную. Так, сначала давайте картины на раздатчик повесим. А вот так. Ну, любую можно, чтобы поцветнее лучше. Да. И сюда 2 по бокам. Однаковые. Желательно. О, все, отлично. Тепер беремо железну решетку. А, стоп, ми ще забули кнопку сюди поставити і на табличці написати. Включить. Включить, да, все. Тепер беремо, ай, що ж це в мене таке? Железну решетку. І вот так делаем. Вот так. Можно до красной пыли туда. Вот так. Теперь нажимаем включить. Він включається. Нажимаємо виключить. Він виключається. Ну, вот такий камін механічний. Я вам показав, як зробити. Ну, він дуже класний. Це украшати можна і так далі. Ну і так, всім спасибо за просмотр. З вами був Арсеній. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока!